На відміну від молодшого товариша по залу, Сергій у цьому спорті вже 11 років. Виступає з 2006-го. Його заповітна мрія збулася у 2011-му. Він став чемпіоном України та заробив майстра спорту. Зі слів хлопців, бодібілдинг захоплює тим, що це передусім твоя власна гра. На відміну від командних видів спорту, на змаганнях усе вирішує твій власний результат. Поначалу нравишься, що какой є, потім добиваєшся якихось висот, хочеться більше. Як относяться близькі к твоїм досягненням? Спочатку немного не розуміли, а зараз як-то всі привикли вже, тому що питання специфічне і раціон дня. Мабуть, спортсмени-переможці неодноразово здогадувалися, що високий результат знаходиться в руках власної совісті.